У Донецькій і Луганській областях зберігалася тенденція щодо зменшення кількості збройних провокацій з боку бандформувань так званих ДНР і ЛНР. Загалом злочинці провели 19 обстрілів переважно зі стрілецької зброї. Разом з тим, на Донеччині, в районі населеного пункту Бугас, неподалік міста Болноваха, противник здійснив 2 постріли по наших позиціях із гармати калібром 152 мм. А в районі Пісків вів вогонь із гармати калібром 122 мм, 120-мм мінометів, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Поблизу Авдіївки та Опитного злочинці обстрілювали наші позиції із зенітної установки. Неподалік Мар'їнки сталося бойове зіткнення із застосуванням обома сторонами стрілецької зброї, в ході якого підрозділи АТО змусили ворога відступити. Майже 100 призовників із Києва та області сьогодні відбули на службу у війська. Це перший призов до лав Збройних сил із 2013 року. Його особливість у тому, що призиваються юнаки віком від 20 до 27 років і служитимуть вони 18 місяців, а за наявності вищої освіти – 12. На сьогоднішній день у відповідності до змін до законодавчої бази строкова служба передбачає 18 місяців, тобто півтора року, для солдат, які мають вищу освіту – 12 місяців. В попередньому, ви знаєте, було 12 місяців і 9 місяців. Для кожного із цих хлопців вже готове місце служби. І у кожного вже є певне призначення. Що місто Київ має план 800 чоловік. Із них ми призиваємо до Збройних сил, до Національної гвардії і до Державної спеціальної служби транспорту. Якщо в процентному відношенні, це Державна спеціальна служба має 55 чоловік. 2/3 – це Збройні сили, 1/3 від загального плану – це Національна гвардія. Відправки – це сьогодні друга відправка частини розвідки і частини внутрішніх, Національної гвардії. Олександр повістку отримував двічі. Після першої хлопець пройшов медкомісію, але так і не дочекався виклику. Тепер після другої він у строю і готовий до нового життя. Не сказав би, що з превеликим удовольствием, але не відказуюся. Велика тривога. І радість за дитину, що все-таки треба захищати нашу батьківщину. І він не відказується, йде служити. Жоден із цьогорічних призовників не буде направлений у зону антитерористичної операції. Загалом до Збройних сил України призвуть майже 13 тисяч осіб. Простий в експлуатації та невибагливий в обслуговуванні. Автомат Калашникова, розроблений в минулому столітті і досі ефективна зброя. Однак його головні плюси – максимальна уніфікація і універсалізація – є і основними недоліками. Про те, які штатні деталі АК потрібно замінити, нам розповів волонтер Павло Кащук. Є ряд усовершенствувань. Перший – приклад. Тобто длина прикладу раніше була стандартна, розрахована в середньому для більшості людей підходяща, але во-первых, есть война летом и зимой, то есть в разной одежде. Во-вторых, в разной броне. То есть это может быть легкая куртка, может быть бронежилет. Вот. Но для правильной стрельбы есть такое понятие, как четкая качественная вкладка. И значит, что боец с закрытыми глазами практически может качественно взять автомат, открыв глаза, сделать выстрел. Да? То есть для этого положение автомата должно быть всегда угол руки стабильный и так далее. Сделать это со стандартным стабильным прикладом невозможно, потому что сейчас вы воюете в футболке, а завтра у вас бронежилет, и вы уже вынуждены сантиметров на 5 его отодвигать от себя. Вот. Для этого, чтобы эту проблему решить, есть телескопический приклад. То есть главная задача этого приклада – это регулировка длины. То есть вот таким образом получается точная полевая стрельба, да, когда лучше фиксация. Если работа в зданиях, есть возможность сократить приклад, то есть прижаться максимально локти к себе и сократить профиль бойца. Зважаючи на те, що АК використовують як звичайні піхотинці, так і спецпризначенці, замінити бажано не лише приклад автомата. Стандартна пістолетна рукоятка слизька та затонка. Тонку рукоятку тяжело хорошо фиксировать рукой. Вот эта вот рукоятка эргономическая, еще и с прорезиненным покрытием. То есть реально она позволяет держать автомат одной рукой и, в принципе, даже вести стрельбу одной рукой. То есть хват гораздо прочнее. Постріл з автомата супроводжується, по-перше, звуком, а по-друге, спалахом полум'я. Це демаскує стрільця, а з ним і позиції підрозділу, що недопустимо на полі бою. Вирішить проблему встановлення супресора. Цей варіант розроблений у нас в Києві. Скажімо так, кулібінами, коштує десь 1500 гривень в титановому корпусі і дозволяє стріляти звичайними набоями, чергами. Тобто він повністю не гасить звук, але його основна задача – це розсіювання.
Тобто, якщо, наприклад, ти стоїш спиною до стрілка, десь там метрів за 200-300 хтось стріляє, ти не можеш зрозуміти, чи це справа, чи це зліва, і як далеко. Оце основна задача такого супресора. Він гасить полум'я. І це також дуже важливо, бо більшість боїв зараз таких активних і запеклих йде саме вночі. Ліхтарі, коліматорні приціли, додаткові рукоятки – все це дозволяє більш ефективно використовувати зброю. Але знову ж таки, штатна конструкція АК не розрахована на встановлення сучасного обладнання. Тож і тут потрібна модифікація. Таким образом, возникла необхідність заміняти стандартне цевьо на от такий так називаємий квадрел. Тобто квадрел – 4 рельси. Вот это называется планки Пикатинни, которые размещаются вверху, справа, слева, ну, внизу. Вот, то есть мы меняем стандартное цевьё на вот такое. Сюда можем ставить коллиматор, фонарь, лазерный целеуказатель или вот такую вот ручку, там, более эргономичную, которая позволяет там плотнее держать автомат. Стрілецька зброя НАТО вже давно оснащена штатними триточковими ременями. Проте старенький АК все ще має двоточковий, парадний. А це не дозволяє виконувати низку тактичних маніпуляцій. Киянин Олександр Фокін на війні з 38-го. Спочатку була фінська, а потім Друга світова. Служив у артилерійській дивізії на легендарних «Катюшах». Коли ми на «Катюшах», ми нам одразу залпи даємо і моментально уходимо, тому що йде звук на 5 кілометрів. Німці вже слышать, що це. Вони вже знали, боялись «Катюші», як не знаю. Ветеран пригадує, що у суворих фронтових буднях рятувала весела вдача і винахідливість. Під час прориву блокади Ленінграда були люті морози, техніка не витримувала. І Олександр запропонував накривати двигуни тілогрійками та плащами. Я любив цього діла, розумієте? І закриває, перший показав. І всі так і зробили. І наші машини всі на ходу. Після цього молодому старшині доручили відповідати за водіїв 4 машин, а це цілий дивізіон «Катюш». От це коли пробили блокаду, потім на Курську дугу танкові бої, ми давали вовсю там теж допомагали їм. Ну там бої страшні. Курська битва стала переломним моментом у Другій світовій. Це підняло дух бійців. А для Олександра Івановича справжньою радістю була та мить, коли почали гнати гітлерівців з рідної України. Де великі скоплення німців нас посилали? На Багадухово, це Харківська область, освободили. Ахтирку Сумської області, там багато німців, треба розбити. Туди пішли. Коли визволяли Київ, старшина Фокін проявив виняткову мужність. І на це була причина. Там, в окупованій столиці, залишилась його кохана дівчина. Переправлялися через Дніпро і вийшли на свою сторону Святошино. О! Ніколи не забуду. І наш полк дуже мало потеряв людей. Понятно? От. Дуже удачно вийшло. Тільки-но з'явилася можливість, Олександр поїхав свататись до нареченої – на «Катюші». Побачивши бойову машину у дворі, сусіди перелякалися, але коханій цей вчинок сподобався. Їй було, знаєш, скільки? Скільки? 18-й год. 17 років 18-й. Нас розписали, і я в'їхав. У 44-му Фокін визволяв Прибалтику. Бої були особливо жорстокі, ворог не бажав відступати. І саме тут солдат як ніколи зрозумів, що може загинути. Обстріл був німецький, думав, ну, кипець я, от попав. А осколки літять, мені раз, два, і от тут, і голову. І, в общем, 3 ранення я отримав. Який я був герой. Дома. Знаєте, нікого не боявся. А там, говорю, Господи, спаси мене, я нікого не вбив. Мабуть, Господь почув молитви хлопця. І незважаючи на тяжкі поранення, Олександр вижив. Далі тривало лікування у шпиталях, де й застала його перемога. Всі повставали, навіть їли, ходили, то встали на ногах. Поняли? Падають на стані.
вот так поздравляли. Плакали, целовали, друг друга чужие. Ти можеш цілуватися, як хочеш. Сьогодні йому майже 98. 9 років. Живе без дружини. Та Олександр Іванович дає собі лад і завзято господарює в квартирі. Ветерана хвилюють сьогоднішні події, але він вірить, що все у нас обов'язково буде добре.